Добрый вечер, в эфире бизнеса, пришло время ток-шоу «Хороший день», в студии Артем Алешин. Итак, в украинской экономике смена лидера. По всем прогнозам, первое место среди экспортеров в нынешнем году займет агросектор и подвинет вечного первого номера металлургии. Таким образом, Украина станет не на словах, а, как говорится, на деле аграрной страной. Правда, в лидеры АПК выбился из-за значительного спада других отраслей. У селян тоже хватает проблем, особенно у фермеров, на которых, по сути, и держится украинское село. Наша съемочная группа съездила в гости к одному из земледельцев Киевщины и вот что привезла. Смотрим. «16 лет на земле. Фермер Павел Волынец полностью зависит от урожая овощей. К делу Павел подошел основательно. У него своя техника. Арендованные земельные наделы, теплица и даже собственное овощехранилище прямо возле дома. Сделан как бы по нормальной технологии. Здесь ангар типа термоса. Пластиковые пенополистирольные блоки и сверху пенополиуретановое напыление. То есть он не промерзает. Ему бы в это хранилище парочку холодильных камер, но денег не хватает на такое удовольствие. «Не до жиру быть бы живу», – вспоминает Павел старую поговорку. Что такое прибыль, он не помнит уже 3 года кряду. Спасти ситуацию могут кредиты. Да кто же в здравом уме займет деньги крестьянину? Банки очень неохотно кредитуют аграриев. Гораздо легче просто взять споживчий кредит, перестраховаться, там, купить какие-то средства защиты, если надо. Или какая-то поломка, например, а финансов уже нет, потому что все-таки это сезонный бизнес. Довелось Павлу бывать в зажиточной Европе. Он с завистью рассказывает о жизни голландских коллег. Говорит, там тебе и займы под 1-2%, а не как у нас под 30%. И дотации от государства в разы выше. Хотели в Украине в прошлом году осчастливить аграриев. Даже земельный банк создали. Но он канул в лету при новой власти. И приходится фермеру Волынцу ломать голову, как перезимовать. Деньги приходят очень часто, один раз в году, а потребности в них постоянно существуют. Как видите, несмотря на общие неплохие показатели, далеко не все аграрии живут припеваючи. Об их проблемах и о том, как их решать, мы сегодня поговорим с Геннадием Новиковым, председателем Аграрного союза Украины и заместителем лидера партии «Всеукраинское аграрное объединение» «Заступ». Добрый вечер. Добрый вечер. Геннадий Владимирович, ну вот главная проблема села украинского всегда была это отсутствие средств. Да? Во всем мире эта проблема в первую очередь решается с помощью кредита. Вот мы в сюжете слышали, что фермер Павел Волынец сказал, что кредитование как фактически было недоступно для селян в Украине, так и остается, к сожалению. Государство как-то может на это повлиять, по вашему мнению, или как оно должно влиять? Однозначно, і є в принципі непогані приклади цієї роботи. Буквально десь 4-5-6 років тому назад працював такий механізм, як компенсація процентних ставок по кредитам взятим аграріям. На жаль, цю строку в бюджеті перестали наповнювати, вже близько 4 років вона не наповнюється, і врешті-решт програма є, але компенсації немає. Тому кредити, те, що колега казав, під відсотки 25, є і 30, в принципі є і 20%, але це потребує досить таких нормальних залогів, яких немає у застав, яких немає. Ну, земля до сих пор залогом у нас не є. Земля не є, але ще гірше те, що не є, погано банки працюють з заставою під майбутній врожай. Вони вважають це надто ризикованим бізнесом. Надто ризиком з одного боку, і вони беруть це як додаткову заставу. Тут є декілька причин, в принципі, і для банків теж, бо не розвинута система агрострахування. Є закон про особливості агрострахування в Україні, але, на жаль, там теж є компенсаторні
механізми, які дозволяють до 50% страхових внесків компенсувати держава повинна аграріям для того, щоб запустити механізм агрострахування. Він у всьому світі датований. А страховой пул у нас вообще начал работать? Помните, в прошлом году активно говорили о нем? Страховой пул, ну, хотелось бы сказать, что ведь закінчив работу. Уже? Зараз, бо дійсно, згідно закону, страховий пул повинен був виконувати ці функції. На жаль, було зроблено так, що тільки 4 компанії входили в страховий пул. Ну і вони були повинні мати відповідну назву або відповідного власника, щоб приймати участь у страховому пулі. Зараз іде робота і створена робоча група по відпрацюванню, ну, так би мовити, запуску страхування, але без державної підтримки, без грошей ми просили хоча б 50 мільйонів для початку на ці цілі. Але, на жаль, поки що у державі цих коштів немає. І чи будуть вони в майбутньому бюджеті, побачимо. От, кстати, о помощі государства, о деньгах, які виділяються для аграрія в бюджеті. От, во всьому світі, ну як, в розвитих странах працює система дотацій. Це коли, ми так зрителю напомнимо, це коли государство возмещает аграріям часть потраченных средств, там, например, на выращивание каких-то сельхозкультур или, там, например, на животноводство. В Европе они там, например, очень высокие. У нас всегда они были мизерные. И вот, кстати, насколько я знаю, даже в нынешнем Кабмине была идея даже еще больше сократить. Вот, по крайней мере, нам об этом сегодня сказал один из экспертов агрорынка Владимир Лапа. Давайте его послушаем. Власне, ці податкові пільги в АПК – це єдиний ефективний державний інструмент підтримки галузі. Навіть із урахуванням податкових пільг у нас підтримка суттєво менша, ніж в країнах сусідніх. Ну, наприклад, в перерахунку на одиницю валової продукції в Україні підтримка виробників становить 1-2% від обсягу валової продукції, в Російській Федерації це близько 13%, в країнах ЄС 18-19%. Це за методологією Організації економічного співробітництва і розвитку. Є меморандум з Міжнародним валютним фондом, були відповідні пропозиції Міністерства фінансів для того, щоб частково скасувати всі податкові стимули. І тут виникає два питання. Перше – це підвищення податкового тиску, друге – це ускладнення системи адміністрування. Я собі не уявляю, як можна адмініструвати ординарну систему оподаткування в частині доданої вартості чи в частині прибутку. Хто зможе прийти на господарство і перевірити, яка врожайність була – 4 тонни чи 5 тонн з гектара. Да? Тобто це додаткове ускладнення і для сільгоспвиробників, і це додаткове ускладнення для податкових. Ну вот почему государство, да, время кризисное, нехватка средств, но ведь АПК это одна из тех немногих дойных коров, не только в переносном, но и в прямом смысле слова украинской экономики уже последние несколько лет, которая дает прирост, да, ежегодно, тянет нашу падающую экономику. Как ее еще можно лишать или даже задумываться над тем, чтобы лишить хоть каких-то минимальных льгот и дотаций? Как вы считаете? Вы знаете, взагалі-то у всьому світі, у всіх господарствах, у доброго господаря, корову, яку доють, все-таки її ще й годують. От, якраз про це колега Володимир і казав, що корову треба не тільки доїти, а треба ще й годувати. І зараз ми, коли виходимо на європейський ринок, тобто відкриваємо ринки, ми стаємо лицем до лиця з виробниками Європи. Це наші прямі конкуренти. Коли були там певні обмеження, які могла Європа з одного боку і Україна з іншого боку. Ну, хоча ми в СОТ вступили з поганими показниками, вірніше, на поганих засадах, але все ж таки вони були. Зараз ми знімаємо і стаємо лицем до лиця. Тобто, фермер, припустимо, Німеччини або Європи об'єднаний і фермер України. Один бере під 2-3% кредит, інший під 25% кредит. Один бере на 8 місяців, на 9, інший на 5-7 років. Один отримує там дотація не на продукцію, в принципі, частіше, а на гектар рілі. Приведена до гектару рілі. Тобто отримує від 150 до 400 євро на гектар дотації, або, перефразовуючи Володимира, до 20% від вартості, від собівартості.
а у нас 1-2% і то через механізм пільг по оподаткуванню, які кожен уряд, коли приходить, шукає дуже простих рішень і хоче скасувати. Тобто, добіть дійну корову окончательно. Тобто хочуть тільки доїти і не кормити. Але так не буває. Просто вже люди дійсно доходять до певної межі, всі запаси, які були, вони вичерпані. І сьогодні все-таки треба, перефразовуючи, годувати корову. Треба все-таки перше залишити пільги однозначно. І тут, власне кажучи, і об'єдналися аграрії в цю політичну силу, в політичне об'єднання «Заступ», для того, щоб саме заявити про себе вже як фракція, як партія, а не окремими голосами в парламенті, навіть коли вони були аграрії. Кажуть українською, гуртом і батька легше бити. Да? Так. А от ще одна проблема аграріїв – ціни. Якщо я не помиляюсь, слышал, що в общем, в середньому, падение цен в агросекторе в этом году чуть ли не до 30% составило, да, ну, если так в общем брать. Это, вот в чем проблема? Государство, с одной стороны, рынок, да, рынок, у нас все регулирует рынок, с другой стороны, есть перекупщики, то есть посредники между производителем и покупателем, да, их там и трейдеры, как угодно можно называть, и мелкие, и маленькие. Вот все-таки в этом корень зла у нас и в этом году, или нет, или в чем-то другом? Тут есть две проблемы. Перша проблема – це саме посередники, неефективність ринкових механізмів, а навіть, я б сказав, їх відсутність для саме певної категорії виробників. Це саме одноосібники, малий і середній бізнес. Для них інструменти відсутні. Вони не можуть скористатися, в принципі, ефективно користуватися експортними програмами, бо немає експортної логістики, вся вона у власності певних структур. Тому у нас така склалася така думка, що експортувати можуть тільки холдингові структури, великі. Але тоді питання, як же експортує Європа, яка має 10, 13, 25, 32 гектари. На другий кінець світу. Вони просто відбудували певну структуру. Її треба відбудовувати, і іншого шляху немає, бо 57% на сьогоднішній день виробляється саме цією категорією, 57% продукції. А по деяких видах продукції, це як картопля, молоко, там, овочі, ягідні, 90, 97, 82%. Тобто, якщо ми можемо махнути рукою на таку частину виробництва, то, вибачайте, вона теж може махнути рукою. І тоді що буде з нашою економікою? З економікою раз, соціальні питання, бо це ж, в принципі, самозайняте населення. Треба дати їм певний статус, бо приходить вік пенсійний, і вони повинні... А вони ніхто. Так, вони, будемо, як в ролі прохачів і таке інше, це люди, які, в принципі, всі ці 20 років годували державу. Насчет, кстати, государства. Вот, действительно, поступления в бюджет действительно кормят государство 23 года. А вот государство, знаете, у нас такая ситуация складывается. Мы вам денег особо не дадим, но 100 раз проконтролируем, еще и заставим с десяток бумаг оформить. Вот, например, опять-таки, мы поинтересовались у одного из экспертов аграрного рынка, на этот раз уже у Марии Колесник, о том, как вот она считает, зарегулирован сейчас агробизнес в Украине и даже тот маленький крестьянин или нет? Давайте послушаем. В Україні має бути один орган, який відповідає повністю за весь ланцюг від лану до столу. Тобто, що вносилося в це поле, які там мінеральні добрива, чи були там шкідливі використання якихось засобів захисту рослин. Потім, як ця продукція перероблялася, як вона потрапляє на полиці, як вона транспортувалася. І держава має відповідати за безпечність продукції. Тобто, відповідальність і відповідність якості має взяти на себе підприємство. Воно, якщо пройде систему ХАСП, отримає сертифікат ХАСП, фактично має гарантувати споживачеві, що він бере на себе відповідальність за те, що його продукція є якісною. Меседж довольно понятен. Производитель должен, как и во всех развитых странах, отвечать только за качество. Да? Безопасность уже должна там, все остальное должно, по идее, отвечать один государственный орган. Помните, в прошлом году было очень много разговоров о том, что хотят создать вместо нескольких контролирующих органов, которые бегают на агропредприятия в течение всего года, одно на базе, по-моему, фитосанитарной службы. Но как-то так эта идея тоже почила в
в бозі і канула в літо. Вот, или нет, или я ошибаюсь? Ні, вона не канула в літо. Зараз, згідно прийнятого закону по дерегуляції, ліквідовується сільгоспінспекція, ліквідовуються деякі функції фітосанітарні, за виключенням тих, які впливають на наші взаємовідносини з Євросоюзом, бо там є певні позиції, які треба тримати. І інспекція споживстандарту або споживачів і СЕС. Тобто, ну, СЕС вже скільки років вже її ліквідують, вона такий рудимент. Вона, як Ленін, живеючих живий. Так, як дідусь. Тобто, ви знаєте, в принципі, не проблема, можливо, і є, що декілька там інспекцій було. І зараз іще є. Але найбільша проблема, що не було координації між цими інспекціями. Створюється величезний такий монстр інспекційний. Можливо, це як на перехідний період це можна сприймати як позитив. Але, на мій погляд, це таки повинні відбудовуватись механізми громадського контролю. Громадського контролю за тим, що відбувається. Тобто, ви знаєте, знову ми перепоручаємо якомусь чиновнику перепровірити, яке молоко там соєве або коров'яче в цьому пакеті, розумієте? А до нього заходить людина, яка це там робить, і мотивує його для того, щоб він прийняв правильне рішення. Хороше молоко. Да, хороше. Гарне молоко. Тому треба все-таки, щоб громадський контроль і споживачів, громадське об'єднання споживачів і виробників, бо ми, як виробники, припустимо, молока, дуже зацікавлені в тому, щоб на поличці було чітко написано, що це коров'яче молоко, а ото соєво. І це продукт з молока, а цей з вмістом молочних продуктів. Тоді ціна повинна різнитися, вона буде різнитися. І людина, яка споживає, вона буде розуміти, що споживає. Або вона молоко споживає. Чому у нас не вже скільки років, а не сходить те, що немає ні в одному, ні в одній країні Євросоюзу. Мається на увазі оці на тротуарах бабці, які там торгують цим молоком, там творогом і таке інше. Чому? Тому що людина довіряє людині іншій, хоча там теж є проблеми, бо там перекупники, там не виробник стоїть. Але все одно людина довіряє цим і переплачує в півтора рази за це молоко по ціні, але хоче купити від виробника. Настояще. Тобто, так. Да. От, до речі, це дуже цікавий такий момент, коли задають питання, як ми там будемо співпрацювати з Євросоюзом і таке інше. А в нас є ментальність. Ми хочемо споживати, так би мовити, молоко домашнє або продукцію домашню. Да. Ну, то, кстати, давайте вернемся к той темі, з якої ми починали, все-таки к фінансовому обеспечению аграрного сектора и села. Вот кроме кредитов, кроме дотации от государства, помощи, еще очень неплохо бы, если бы к нам в агросектор приходили инвестиции. Вот, в принципе, опять-таки, мы поинтересовались у одного из экспертов, вот как она считает, можем мы ли сейчас в нынешней ситуации со всеми нашими субъективными и объективными причинами привлекать инвестиции или нет? Давайте послушаем. Компанії, які працюють на українському ринку, там провідні аграрні компанії, приробні підприємства, вони продовжують інвестувати, вони закуповують обладнання, вони проводять модернізацію, вони будують елеватор. Все це відбувається. Але грінфілд-проекти, те, що називається, тобто з нуля прийти і побудувати нове підприємство в країну, в якій відбуваються військові дії або в якій йде зміна політичної влади, ну, фактично таке, як правило, не відбувається. Тому це може відбутися виключно після того, коли настане певна стабільність. Напоминаю, это была Мария Колесник, эксперт аграрного рынка, а мы сегодня обсуждаем проблемы аграриев с председателем Аграрного союза Украины и заместителем лидера партии Всеукраинское аграрное объединение Геннадием Новиковым. Ну вот, Мария рассказала, да, что в принципе, может, в этом году ожидать не стоит. А как вы считаете, а в следующем году мы можем опять начинать более активно привлекать инвестиции, как она сказала, для того, чтобы строить с нуля уже в агросектор или нет еще? Я думаю, уважаю, что мы
завжди не повинні відмовлятися від інвестицій. Інша справа, що ми повинні для цього зробити, і які саме інвестиції нам потрібні. Бо те, що, хай вибачає колега, але те, що каже, що от побудувати з нуля агропідприємство, хтось повинен прийти і побудувати агропідприємство з нуля. У нас що, є свободні землі в Україні, які не обробляються, чи що? У нас на кожному клапті зараз працює людина. Так треба інвестицію дати цій людині, українцю, щоб він відбудував цей бізнес, а не прийшов хтось і тут побудував. Ні турку, условно, тобто, і ні да, греку. Да, умовно кажучи. Тому треба дати цій людині. А для цього треба створити умову. Багато в інвестиції можуть мати різний характер. От є у нас закон про аграрні розписки. Його треба запустити. Це так званий такий, ну, один з різновидів форвардного контракту, по якому продукція оплачується наперед і інвестується, так би мовити, в оборотний капітал. Це що? Це добрива, палива, засоби захисту рослин, насіння і таке інше. То, що необхідно постійно. Да, те, що сьогодні. Якщо ми говоримо про відбудову логістики, тобто елеваторів, переробних підприємств, це теж потрібно. Тваринництво – це особливо важка так галузь для інвестицій, бо вона дуже довгоокупна. То тут треба казати про те, що в цій продукції, про яку ми кажемо, хтось є споживачем цієї продукції. Україна – це вона експортно орієнтована з точки зору аграрної продукції. Експортно орієнтована. Раз це так, то нам треба інвесторів залучати тих, хто споживає продукцію. Це арабський світ, це Китай, це Близький Схід. І таке інше, люди, які споживають продукцію, гроші в них є, хай приходять сюди і вкладають в логістику переробки, експорту, зберігання і таке інше, і цю продукцію гарантовано скуповують і забирають собі. І тоді участь наших виробників, участь інвестора і споживача, дві великі зацікавленості сходяться, і тут має бути успіх. Те, що дійсно, ну, там, де воюють, там погано з інвестиціями, але аграрний сектор, на мій погляд, ну, найбільше готовий для цього. Інша справа, що, в принципі, держава повинна допомогти саме от такому малому і середньому бізнесу в плані тому, що дати державні гарантії під об'єднання, під будівництво для об'єднання. Тобто об'єдналися аграрії для будівництва елеватора, будь ласка. Об'єдналися сільгоспвиробники чи садоводи, чи огородники для будівництва овочі або фруктосховища. Будь ласка, держава допомогла чи в лізинг, не безповоротно, на поворотній основі, але держава допомогла або гарантіями, або через систему лізинга, або гарантії під іноземні інвестиції, вона надала ці гарантії, і на поворотній основі люди працюють. Тобто, я думаю, що тут роль держави не треба зменшувати, бо вона важлива. І не самими грошима, а все-таки, ну, статусом держави. Ну, от, кстати, в Кабміні в этом году ввели вот такой статус, как торговый представитель и вообще институт торговых представителей. То есть фактически это такие полудипломаты, экономисты, которые как раз и должны наводить вот эти мосты, о которых вы говорили, между потребителем, который может стать инвестором у нас и дальше же потреблять эту продукцию и, там, и продавать ее на своих рынках. Вот это шаг какой-то реальный, действенный, или это так, вот для галочки, вот мы работаем, как считаете? Или мало ли это? Ну, вы знаете, я думаю, у сегодняшнего Кабмина уже для галочки ничего не выйдет. Тобто, або робіть, або идите. Тому я не думаю, що робиться воно для галочки. Інша справа, як запрацює цей механізм. Вони, напевно, хочуть зробити гарно, але виходить іноді, як завжди. Тому була давно ідея і наша пропозиція, ми вносили пропозицію, щоб в кожному консульстві, посольстві, в державах, де цікавий для нас споживач, цікавий для нас ринок, я називав ці країни, значить, був представник, так би мовити, аграрний аташе або торговий аташе. Вони були, але вони не займалися просуванням аграрної продукції на ці ринки.
І єдиний успіх – це прорив на китайський ринок, в принципі. І є окремі компанії, які прорвалися на бізнес, тобто бізнес. Тут самі держав, по собі. Да, роль держави мінімальна. А от тут, і якщо ці торгові представники будуть саме цим займатися, то це дуже добре. І, будь ласка, у нас є зрозумілий споживач. У нас зрозумілий споживач, де ми можемо конкурувати з точки зору свого місця знаходження з країнами, які до цього туди експортували. Тобто ми поряд знаходимось і з арабським світом, і з Близьким Сходом. Тобто є в цьому і економічна складова, ну і готовність нашого виробника забезпечити цей ринок. Ну, будем надеяться все-таки, что эти новые представители такие будут намного эффективнее, чем вот эти предыдущие атташе. И вот в завершении хочу вас спросить, а каков, по вашему мнению, объем инвестирования в наш АПК? Это могут быть десятки, сотни миллионов долларов или даже миллиарды. Сколько наш АПК, который сейчас локомотив экономики, уже на самом деле это второй год подряд, сколько он может впитать в себя? Ну, на першому етапі це десь там до 5 років, бо життя прискорюється, і тому вже навіть 5 – це багато, напевно, але 3-5 років – це десь до 100 мільярдів. Ну, не кожен ринок може похвастатися інвестиційним об'ємом в 100 мільярдів. Річ у тому, що, ви знаєте, якщо зрівняти фермера, середньозваженого фермера Європейського Союзу і нашого фермера, і можна просто порівняти, скільки у того комбайна і вартість, основних засобів і вартість, і у нашого фермера. І зразу все стає на свої місця. І я скажу, що з точки зору такої рачительності, хазяйственної такої жилки і готовності до боротьби і роботи, то наш фермер підготовлений краще. Вот на этой оптимистической ноте, что наш фермер подготовлен лучше, а ему нужно просто помочь, да, государству в первую очередь, мы будем завершать. Спасибо вам за то, что пришли сегодня. Спасибо. Напоминаю, сегодня в гостях у нас был Геннадий Новиков, председатель Аграрного союза Украины и заместитель лидера партии Всеукраинское аграрное объединение «Заступ». На сегодня все. Встретимся завтра в 20:30 на канале «Бизнес». До свидания.